Сьогодні відбувся турнір з футболу, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Мирослава Мандрика. Більше 30 років він був тренером Чернівській обласній дитячій спортивній школі Олімпійського резерву з футболу «Юність» та неодноразово призером чемпіоната Європи. Сьогодні його шанують, люблять і пам'ятають. На сьогоднішній день третій турнір. Ми благодаря нашій ініціативній групі, а це воспитанники, скажімо так, Мирона Даниловича, воспитанники дитячої спортивної школи «Юності», організовували 2 роки підряд цей турнір, скажімо так, на своєму ентузіазмі. Проводимо турнір в форматі на сьогоднішній день 4 команд. Но я думаю, що благодаря Федерації футболу на наступний рік ми включимо цей турнір в обласний план. Вікова категорія юних футболістів 8-12 років. Участь в змаганні брали як хлопці, так і дівчата. Команди готувалися до турніру пару місяців, аби достойно представити себе і показати найкращі результати. Я займаюся футболом вже 2 роки. Хочеться дуже бути сильним, дуже багато бігати. Нас дуже довго тренують, щоб ми попадали на соревнования. Мені дуже подобається ходити на тренування. Мені подобається те, що я буду здоровим, буду сильним. Буде хороше майбутнє. Команди доклали чимало зусиль, щоб отримати призові місця. Всіх учасників змагання чекали приємні подарунки, солодощі, грамоти та кубки. Та перше місце вибрала команда «Юність-1». Сьогодні школа розвивається хорошими темпами. Я думаю, що будуть у нас свої ще і в майбутньому і Ярмоленки, і Кузнєцові. Тобто будуть хороші футболісти.